А ще хотів запитати, от ви, зокрема, почали говорити про ті небезпеки, які на нас можуть очікувати, зокрема, про два носії в морях. Чи є, ну, чи тільки вони є цими носіями, чи є ще якісь загрози, чи збільшуються вони, тому що ви напередодні якраз таки говорили про можливе накопичення ворогом ресурсів для масованого удару. От, можливо, з'явилася якась більш точна інформація, можливо, від розвідки, і про кількість якусь можете повідомити? Так, ну в них і була ракета, нема такого, що в них їх взагалі немає, і не чекають, поки з заводу підвезуть. Так, вони є якась критична маса, так, мається на увазі, ну, кількість тих ракет, які вони не можуть собі дозволити, ну, під ноль їх випустити. Так, і вони чекають, ну, накопичують деякі сили та засоби, чекають, поки їх підприємства випустять ті ракети. Це стосується ракет «Калібр» і, можливо, «Іскандерів», а також і ракет «Ха-101», які вони в умовах санкцій продовжують таке за різними оцінками, так, продовжують виготовляти. Ну, йде мова просто про те, що ті ракети, що в них були до повномасштабного вторгнення, ці ракети робилися роками, так, їх робили роками, їх складували, їх підвозили, розміщали, перевіряли. Ну, це дуже складний технологічний процес виготовлення однієї ракети. Це на один день-два робиться. І тому на сьогоднішній день вони випустили, ну, вже неймовірно велику кількість по Україні, починаючи з лютого, і не можуть собі дозволити постійно завдавати таких залп того ж 10 жовтня. Ну, в жовтні, ви знаєте, 4 ракетні такі удари, найбільший 10-го, потім було ще і 17, так, 23, 30 жовтня. І таким чином вони, ну, дещо піднакопичують, так, скажемо, так, для того, щоб... Так, для того, щоб в якийсь час, все ж таки, ви знаєте, що події насуваються, і самі двадцятки, вони вкрай люблять на десь приблизно на такі дні, дещо якісь провести якісь провокативні. Зрозуміло. Пане Юрію, дуже дякую вам за те, що долучились і повідомили цю інформацію. Юрій Гнат, речник командування повітряних сил Збройних сил України, був з нами на зв'язку.